9 ранку. Міський суд Чорноморська оточений величезним кордоном правоохоронців. Будівлю охороняють поліцейські, спецпризначенці та Нацгвардія. Поруч напоготові навіть рятувальники з вогнегасниками. За цим живим кордоном збираються активісти. Мовляв, вимагатимуть максимального терміну для всіх фігурантів справи. Сьогодні є можливість, що саме певна кількість терористів буде відпущено просто на волю, і потім вони поїдуть, як я вважаю, в псевдореспубліки, ЛНР, ДНР, і все, їх ніхто вже не знайде. Відтягнули час, пройшло там, спав якийсь накал, і вони думають, що все пройде нормально. У справі 2 травня 21 обвинувачений. Двоє з підсудних не стали чекати вироку і втекли в Росію. Усі фігуранти – учасники або симпатизанти антимайдану. Усім прокуратура закидає участь у масових заворушеннях. Однак незалежні експерти вважають, що доказів в обвинувачення замало. Слідство практично не виконало своє завдання. Вони не допросили ключових учасників безпорядків. Вони не приобщили важніші матеріали. К сожалению, там були дуже грубі процесуальні нарушення, які можуть повлечь за собою признання цих доказательств недопустимими. Прогнози експертів підтвердилися. Колегія суддів повністю виправдала усіх фігурантів справи. 5 антимайданівців, що були під вартою, звільнили просто в залі. Втім, 2 негайно затримали вже за новим обвинуваченням. Лідеру антиукраїнських активістів Сергію Долженкову та росіянину Євгену Мєфьодову інкримінують сепаратизм.